Мочулка. Я вас запытал, почему вы это сюда зайдете? А я вам не ответил. Молодец, красавчик. А как вы определяете, разумно вы начинаете? Я же не знаю. Чего? На какие вам документы? Вы кажете, документы. То... Сбивших? Тримайте. Ну... Все, давай, вызову тебе. Свистуй. Поняв, есть. Ясно? Вам помощь треба? Ну, тобі надо. Ви бачите? Красавчик. А в общем, не, да? Газ в пол и пошел. Шел 2019 год, но асфальт так и не появился в Украине нормально. Смелые лихачи. Здорово, смелая. Экипаж 0951. Время констатации там 12:28. Мы ведем прямой репортаж из какого-то заброшенного района, гангстерского, наверное. Стеридзе. С ужасными дорогами. Почти новым Запорожцем. Сейчас мы приехали. Может, они тут обслуживание у них? Да. Номера. Подпольно. А, у них какая-то база, наверное, да? Не знаю. А, да. Да, место дислокации. Вот мы и в логово попали в само. А как они заехали это? Ну так вот. Какими? Можно сказать, что мы по вызову приехали. Добрый день. Я вибачаюся, чего вы на территории? А что, нельзя? Там знак наче висить, и це службова територія. Что значит «наче висеть»? Ну висеть знак «рух заборонен». Так, так «наче» чи висеть? Ну висеть. Це саме перше. Так що від мене требується? Виїхати. Або розумне якісь відповідь дати, чому ви сюди заїхали. А як ви определяєте, розумне воно чи ні? Ну я ж не знаю. Ну так я теж тобі не знаю, як вам розумну дати. Ну, чому? Фамілія. Моє прізвище? Моє. Мочулка моє прізвище. Мочулка. Документ є, Сергій Валерійович? Вам документы? Та я знаю, якісь. Які у вас є? Ну, які вам документи? Ви кажете, документи, то... Свідоцтво народження є? Згідно закону України про поліцію проводиться відео. Чого це воно буде проводитися? З якою метою? Ксування. Понятно. Ксування наше розуміється. Ксування, да? Чому ви заїхали на територію? А що мені запрещає сюди заїхати? Я вас запитав, чому ви сюди заїхали? А я вам не відповів. Документи свої покажи. Які вам документи свої? Странний чоловік. А де ми знаходимося? Ви знаходитесь? Ми всі знаємо. Ну, і ви кажете, якась адміністративна територія. Територія, так. Адміністративна територія. Чого? Лишнього МРЕО. Паспорт на столу знаходиться. А який адрес? Тут Соборна 102. Валерич, показываем документы. Какие вам документы? Свидетельство о рождении. Какие вы можете показать? Запитайте, какие вам документы потребны? Свои службовые посвящения вам показать. Те документы, которые вы должны предъявить, відповідно до... На вимогу. На вимогу. 18 статьи. На вимогу. Работаете? Так я же вимагаю вас. На вимогу. Нестеренко Паша Станиславович, красавчик. Збивших? Тримайте. В ГАІ служили? Взагалі, да. Взагалі, да? А в общем, ні, да? Мочулка Серега Валерійович, що ти хотів від мене? Чому ви заїхали на дану територію? Ну, тобі надо. Тебе визов. Давай газ в пол і пішов. Ясно? А знак той не діє, що ти розказував. І тим більше, ви під нього теж заїхали, не включений був проблісковий. Вам можна? Ви бачили це? У нас навіть зафіксовано це. Зафіксовано. Да? Представляєш? Да, регістратором. Все, ясно. Той знак діє. Знаєш коли? Коли він застосовується разом з знаком пішохідна зона або кінець дороги. Ясно? А коли він висить, ото як ще коли ваш тут МРЕО було, колись було. Да, то він по новим правилам, які зміни були в 15-му році, він вже не діє. Ясно? Того я сюди і заїхав. Ну. Все, давай, визову тебе. Свистуй.
Паша, забирай його. Поняв, єсть. Молодець, красавчик. Вам помощь треба? Ні, спасибо. Рублів 200 там на карточку скинете. Під роликом під цим буде номер карточки. Скинете рублів 200 на топливо нам. Подумайте, звісно. Ну, де такой, со старых молодец. Быстро понимает все. Вас не снимаем. Нормально вас полиция, чи не? Отлично. Нам тоже погнали. И этот со старых такой именно смышленненький. А молодой такой сразу, мне больше всего понравился такой, а, у вас навигатор есть. Такой хоп, сразу прошнырчик такой, а, понял, есть навигатор. А что не вообще сюда интересно приехали? Постоять кофе, типа потупить, попить? Да я не знаю.